Щоденник війни, написаний дитячою рукою, від змісту якого холоне кров. Маленький хлопчик, що день за днем описував та малював у своєму блокноті загибель людей та знищення рідного міста і змусив говорити про себе весь світ, нарешті в безпеці. Донедавна 9-річний Єгор із родиною лишався у Маріуполі, але на сотий день війни. Завдяки волонтерам їм таки вдалося евакуюватися до Запоріжжя. Нині знесилені люди оговтуються після жахіть війни та будують плани на майбутнє. Він горнеться до мами та ніяковіє від такої прискіпливої уваги до себе. Це 9-річний Єгор, автор того моторошного маріупольського щоденника, фраза з якого місяць тому сколихнула увесь світ. У мене умерла дві собаки і бабушка Галя, і любимий город Маріуполь. Фото аркушів, де дитячою рукою описані жахи війни, оприлюднив у соцмережі родич хлопчика Євген Сосновський, коли вирвався із Маріуполя. Згодом ці світлини були на шпальтах провідних медіа. Це що, правда, ти написав тут дневник? Да. А ти його вивіз? Да. А это тот самый дневник Егора? Да, это я его нашла случайно, открыла. Дети это не должны видеть, не должны это чувствовать и проходить через это. Це перші хвилини Єгорової родини на вільній території. Днями волонтерам на силу вдалося доправити їх до Запоріжжя. Робили це потай, бо розголос про дитячий щоденник дістався і росіян. Треба людям допомагати, на тому і люди. Єгор, його сестра Вероніка та мама Олена втратили геть усе, коли в їхній будинок неподалік Азовсталі, ось він на аматорському запису, прилетів російський снаряд. Через 50 метрів там стояли танки і бабахали на Азовсталь. 18 марта прилетіла к нам домой, іменно в наш дом, знесло кришу, ну і нас засипало всіх. За тиждень після влучання снаряда в їхній будинок від поранень помер батько Олени, дідусь Єгора. Його поховали на городі. А папа помер від травм. За 8 днів з цього кров'ю, допомоги не було ніякої вже на той момент. Відтоді Єгор і узявся потай від мами та сестри писати свій щоденник. Перше слово – війна була. Почав писати, коли у мене дідусь помер, і далі там. Їхні рани від того снаряду, про який Єгор також згадує в щоденнику, досі не загоїлися. У мене рана на спині, видрана кожа, сестри ранення голови, мами видрана кожа на руці і дірка в ногі. На кількох сторінках біль усього Маріуполя та горе однієї сім'ї. У словах та малюнках. На аркушах його загиблі песики з янгольськими крилами, танки, вояки, обвуглені багатоповерхівки та могили. І дві могилки такі. Я проснувся, ну як вчора, улыбнувся і так далі. Бабуля пішла за водою, вернулась. Кстати, у мене скоро день рождення. Доброчинці, що прихистили родину, кажуть, заледве переконали їх приїхати, бо в Маріуполі росіяни усім твердять, що люди тут нікому не потрібні. А посприяв порятунку саме щоденник. Коли Женя Сосновський вийшов з цим дневником в СМІ, вийшов з ним в паблік, пішло дуже багато відзивів положительних. Женю просили, Жені предлагали допомогу всі, що давайте витащимо їх, давайте витащимо. І Женя, як мог, передавав це Лені, передавав це Єгору, передавали це Ніки всім, щоб вони відчували, що їх тут чекають. Нині родина потроху оготується від жахіть війни та будує плани на майбутнє. Кажуть, аби лише там більше не було вибухів, смертей та моторошних фраз, написаних дитячою рукою. Андрій Поч, Артем Даженков, програма «Вікна», марафон. Єдині новини.